2016 році я прийшов до лав Національної гвардії по рекомендації товариша, мого побратима, який зарекомендував мені вступити як спортсмену. Тобто я був солдатом і паралельно був спортсменом, тобто виступав на різних військових змаганнях, на всеукраїнських, за Національну гвардію. Змагання проводились по всій Україні в різних городах, дуже часто вони проводились на рік, у нас було багато стартів, майже кожного місяця ми десь змагалися, тобто дуже активно проводили час. Досягнення в нас були різні, як призові, так і переможні на чемпіонатах України, як командні, так і особисті в мене були нагороди. Це була і легка атлетика, і триатлон, і поліатлон, і акватлон, тобто дуже багато, розширено, так вам сказати. Як почалась війна, ви маєте на увазі, вже з цього моменту? Так, з самого першого дня, вже з вечора, я був на Херсонському напрямку з товаришем, ми виконували завдання, яке поставив нам командир. І там ми пробули майже місяць. Майже місяць ми виконували завдання, потім нас вивели глибше в тил, тобто ми знаходились вже в тилу. І в тилу мені запропонували відучитися на бойового медика. І ми разом з товаришем погодились і, звичайно, поїхали на навчання. Навчання проходили також у нас тут в Україні. Проводились дуже таки на високому, класному, я би навіть сказав, рівні. Дуже нас так гарно підготовлювали. Не всі проходили, не всі проходили як фізично, так і моральну підготовку. Бувало, що провалювали так, десь якісь фізичну підготовку. Бо в нас були дуже багато було стресових ситуацій, ну, в навчанні я маю на увазі. Було таке, що, наприклад, от нас є півдня, ми вчимо теорію, а наступного півдня у нас йде практика. Бувало таке, що ночі нам робили стрес-тести, ночі нас швидко піднімали і там давали, там, наприклад, ось є поранений, що ти будеш з ним робити, і вам потрібно було швидко среагувати. Я був на Херсонському напрямку 7 місяців, доволі такий, як я вважаю, немаленький проміжок часу. Відразу вже після навчання я повернувся на своє місце дислокації, і потім буквально через 2 неділі нас вивезли, вже ми виїхали на позицію і вже працювали на Херсонському напрямку, де проводили розвідувальні дії із своїм спецпідрозділом в силах оборони України. Тобто задачі були в нас різні. Моя роль як медика – надати медичну допомогу в групі, з якою я виходжу. Ситуація в нас була, це вже було… Ми відпрацювали і змістилися трошечки в тил. Це було близько десь першої години ночі, тобто було вже вночі. До нас вийшли, там, на жаль, був дуже поганий зв'язок, і з нами зв'язалися наші колеги, наші побратими, в яких, на жаль, були, як вони передали нам по зв'язку, що у них є 200-ті і 300-ті, і їм потрібна допомога для евакуації. І ми як група, я як медик, виїхали, нас було 4 хлопці, ми виїхали на евакуацію і їхали ми ночі. На жаль, була дуже погана дорога, пройшли дуже сильні дощі, там майже цілий місяць йшли кожен день дощі, тобто дорога була дуже розмиляна, розбита, дуже погана, на жаль. І було дуже тяжко просуватися далі. І ми їхали, помимо цього, ми ще їхали з вимкнутим світлом, аби ворог нас не замітив. То ми просто брали ліхтарі маленькі і підсвічували дорогу, щоб ми хоча б бачили, куди нам потрібно їхати. Так, і помимо цього, вони нам ще передавали, аби ми розповідали маршрут, бо ми не знали, ну, не на всі 100% знали, де вони знаходяться, тобто вони нас коригували, підводили, проводили по зв'язку і казали, аби головне, не зверніть із дороги, бо тому що дуже багато мінних полів. Вони працювали ночі вже це ж групою, висунулися групою, і коли вони вже майже дійшли до місця, де їм потрібно було працювати, вони кожен почав займати свій квадрат, і один із побратимів став на протипіхотну міну і, на жаль, відірвало йому ступню. Так. І його почала їхня ж група проводити евакуацію. Виїхала їхня евакуаційна машина, автомобіль, і, на жаль, вона підривається на протитанковій міні, і все дуже-дуже печально. Водій
200 і декілька було 300, 300 їх, тобто. І вони потім вони зв'язалися з нами. Поки ми їхали, за цей час ворог почув якісь вибухи і почав працювати артилерією по ним. Тобто в них там був повний, на жаль, максимум, все там в них було. Поки ми до них доїхали, вже ворог відпрацював, ми швидко їх забрали. Нас їхало на одній машині 12 чоловік. Тобто в нас було 2 300-х в нашому автомобілі, бо хлопці ще на одному автомобілі під'їхали. У нас було 2 300-х. І поки ми їхали по цій поганій дорогі, там у нас хлопці і на криші були, хтось держався з боку дверей, обнімав. Бо, ну, ви уявляєте, 12 чоловік на одному легковому автомобілі. Дякувати Богу, що все було добре, і ми вчасно довезли хлопців, передали їх лікарям, і вони їх вивезли до шпиталю, і все закінчилось добре. Тримає міцність нашого народу, ось що мене тримає, що я не один такий, і всі хлопці дуже є позитивні. Навіть ми, як вивозили пораненого хлопця, він намагався сам з нами жартувати, ми його намагались відволікати. Добре нас підтримував, тобто він настільки був міцний характером, і ми ще з ним посміхалися, і я був дуже вражений його міцністю, як він це може зробити, бо людина без ноги. Насправді, на жаль. А він ще й намагається посміхатися дуже. І таких історій безліч, і як від моїх побратимів, і так, як я бачив сам на власні очі. За автівки, от це дуже таке болюче питання в тому плані, що вони дуже швидко виходять з ладу, і весь час ми їх потребуємо. Це, на жаль, дуже часто стає як дефіцитом для нас потрібно. Тому вони весь час нам потрібні, бо майже кожен виїзд у нас трапляється якась проблема. Чи автомобіль виходить з ладу, чи він стає, просто йому потрібно його підремонтувати, чи взагалі його вже, на жаль, не підлежить відновленню. Автівки в нас були різні. В нас була і Таврія, в нас були і Ніви звичайні, були і джипи, Сігвоя також був. Нам передали волонтери. Дуже добре він нам. Ось якраз на ньому ми проводили саму мою таку головну і запам'ятовуючу евакуацію. Він нас дуже-дуже виручив. Коли ми звільняли села, це також такий для мене дуже запоминаючий момент, в тому плані, що дуже тяжко такий момент не стримувати сліз, тому що коли ви заходите і до вас підбігають люди, а в першу чергу, коли підбігають маленькі діти і обіймають вас, цілують і вам дякують, чуть ли не стають перед вами на колінами, дякують, це дуже-дуже тяжко втриматись. І що мені дуже подобається в цьому незламному народі, те, що вони віддають вам майже останнє. Тобто ми коли дуже заморені і, на жаль, не все встигали з собою взяти, і коли ми тільки нам було варто тільки щось сказати, тобто заїкнутися по поводу їжі, вони зразу в кожного, що є, зносять вам, аби ви трошечки відновили сили. Після перемоги я хочу повернутися в спорт, але вже як в ролі тренера. Дуже мені це подобається роль, я хочу тренувати дітей, навчати їх, давати їм ті навички, які в мене є. І оцього я дуже бажаю. Я би хотів більш бути розширеним і бути тренером по триатлону. Туди входить плавання, біг і їзда на велосипеді. Родина мене дуже-дуже тепло підтримує. Це мій, я би вам так сказати, один із основних мотиваторів – це особисто моя дружина. Вона, це, знаєте, як закулісна її дуже велика роль, дуже такий сильний для мене мотиватор. Вона для мене все головне, заради чого я знаходжусь і проживаю ці дні. Дуже її кохаю. Перемога – звільнити нашу територію від ворога, повернути все на свої місця, як було раніше, аби всі жили мирно, аби люди не боялися, спокійно ходили по вулицям, не слухали сигналу тривоги, не боялися, що щось буде пролітати над головою, щоб вони жили спокійно, як і до цього, раділи своїм життям.